Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова, и я рада представить гостя, который присоединился к нашему эфиру. Це пан Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, політичний військовий аналітик. Пан Олександре, витаю вас, селям алейкум. Витаю вас. Пане Александре, ну что ж, нашу беседу я бы хотела начать с последней ситуации на фронте. Как известно, российские оккупанты не прекращают попытки вторжения в Бахмут. Очень серьезные и горячие бои продолжаются возле Бахмута, Авдеевки, Вугледара, Марьинки. Как вы думаете, насколько у нас хватает сил и хватит сил удержать Бахмут, учитывая, что многие говорят о том, что мы теряем там серьезные ресурсы и в первую очередь человеческие. Какая наша сейчас стратегия? Ну, стратегія наша наступна полягає. Наша стратегія полягає в тому, що перше, нам необхідно виснажити і знекровити якомога більшу кількість російського угруповання військ. Взагалі, треба розуміти, що я просто зараз скажу деякий екскурс в минуле. Чому? Тому що це стане, це і для глядачів, і для нас просто проліє світло на ситуацію, яка є. Так? Чому? Бо це важливо. Розумієте, чому активізувалася битва за Бахмут так активно? Так, вона тривала із минулого року, і вона тривала і влітку, і бої були восени і так далі. І Росія не могла нічого досягти. Але чому активізувалися саме от буквально там наприкінці осені і взимку? Після того, як українські війська деокупували Херсон і правобережжя Херсонщини, у окупантів був страх, і вони досить серйозно нервували, були знервовані через те, що українські сили зараз підуть вперед і будуть деокуповувати далі південь. І це що означає? Це як мінімум спробувати розрізати так званий сухопутний коридор в Кримі, створити серйозні там проблеми російським військам. Тому вони почали масштабні бої в районі Бахмуту, почали серйозні атаки там, для того, щоб витягнути наші сили. Отут ми зараз підходимо до сили ресурсів якраз. В чому, що думав наш ворог зробити таким чином? Вони думали, що зараз підуть кровопролитні бої на Сході, і росіяни свідомо втягнули саме туди. Чому? Тому що там у них краще з логістикою. Бо на Сході, де були окуповані території з часів з 2014 року, вони побудували склади, військові об'єкти, плюс до Ростова ближче, плюс залізниця, ну, тобто перекидати їм логістичне плече. І активізували, і задумка була в чому? Втягнути наші сили в великій кількості для того, аби ми не готували і не могли підготувати велику кількість резервів, сил, засобів, техніки для майбутнього контрнаступу. Зокрема, і контрнаступу на південь, чого вони досить серйозно остерігались. І в цьому була задумка. Що в результаті вийшло? Яка поточна ситуація, до чого це призвело? Комусь може здатися, що Україна перекинула туди ледь не всі свої зараз боєздатні резерви, які є, і все. І там вся українська армія в районі Бахмуту, і ми там боремося. Насправді це не так. Насправді ми в цю пастку не втягнулися, дякувати Богові, чесно скажу. Ми зрозуміли і розгадали, вочевидь, наше командування, плани ворога, і дійсно надсилали туди підкріплення, але й не забували про резерви, які якраз зараз перебувають в країнах Європи, країнах НАТО, які за допомогою натівської техніки, танків, бронетехніки, іншої зброї, яка має прийти, нам проходять злагодження і готуються до контрнаступальних дій. До речі, 28 лютого було звернення президента, і він в цьому зверненні так натякнув побіжно, він сказав, Володимир Зеленський, Україна буде готуватися до деокупації, до звільнення всієї своєї території. І на Сході, і на півдні. Мені здається, це був натяк на те, що не думайте, що у нас не залишилось резервів, сил і так далі. Попри те, що, звичайно, ми також, на жаль, маємо втрати на Сході і в Бахмуті так само, безумовно. Але мы видим, как Бахмут именно на
эту часть фронта российские оккупанты и российское военное руководство кидают свои огромные силы. И там не только кадровые военные, не только обычные российские военные, но и именно туда Россия кидает своих вагнеровцев. И совсем недавно руководитель ГУРМО Кирилл Буданов сказал, что порядка 10 тысяч вагнеровцев сейчас участвуют в активных боевых действиях. Пане Олександре, действительно, вот интересно вообще, чем вагнеровцы отличаются от обычных российских мобилизованных военных, как они воюют, отличаются ли их методы войны с тех, которые вот чмобиков, которых навезла туда Росія? Так, зараз відповім. От ви, починаючи формулювати своє питання, дуже слушно зазначили про те, що Росія перекинула величезні сили на Бахмут. Ось це ключове. Чому? Тому що Бахмут витягнув велику кількість військ і там знищується дуже багато російських військових. Тому вони не можуть наступати великим широким фронтом, як би їм хотілося. Тому вони не можуть задіювати великі сили. І тому вони задіюють зараз і спалюють більшу частину своїх резервів. Ось цьому пастка, яку готували для українських військ, стала пасткою для російських, і це важливо. Що стосується вагнерівців чи оркестр, як їх там називають ще, ситуація в чому? Взагалі, ну, не знаю, щоб теж зрозуміти, тут варто невеличку історію питання. Приватна військова компанія Вагнера виникла. Це скопійована абсолютно ідея, це не російська задумка. Вони скопіювали цю ідею Путін, звичайно, у ненависницьких англосаксів, тому що перші приватні військові компанії виникли в Британії і в США. Да. І звідти вони взяли ці, значить, почали створювати. Створював у Витоків стояв Пригожин, який мав, значить, бути типу незалежною фігурою, і такий собі Уткін, спецпризначений десантник, він же і Вагнер. Тобто це людина, яка здійснювала керівництво з 2015 року. Яка мета створення? Мета створення – це дія в інтересах Росії на різних територіях, ну, в інтересах Росії, але будучи нерегулярним військовим угрупованням. Тобто нерегулярна армія, але виконує задачі в інтересах військово-політичного керівництва Росії. Вони були на Донбасі у 2015-16 році, вони були в Сирії, зараз вони знову ж таки на Сході. В чому відмінність Вагнера зараз і зразка 2015 року? 2015-16 рік ПВК «Вагнер» – це переважній більшості підготовлені, в хорошій фізичній формі, з хорошими навиками військові. Тобто ті, хто звільнився з військової служби, хто має досвід участі в бойових діях, хто був військовослужбовцем. Тобто були критерії, туди ж був відбір, туди не всіх брали. А різниця зараз в чому? В тому, що зараз беруть всіх бажаючих. Неважливо, ви там маєте бойовий досвід, не маєте, служили в армії, не служили, хочете підписати контракт, в учебку на 2 тижні, на 2-3 вас там навчили, як стріляти, все вперед, на Ну, они же передову. для этого вербуют зэков из российских тюрем. Ну, зеки – це навіть інша історія, зеки – це ще інша, тобто вони застосовували 3 хвилі атак. От використовуючи, коли от оці штурми, штурмові групи, в першій штурмовій групі йдуть зеки. Тобто люди, яких вони набрали за вбивство, за зґвалтування, катування, грабежі і так далі, і кидають їх. Це як просто, знаєте, як от просто кинути для того, щоб намагатись пройти нашу лінію. Другою лінією йшли от якраз ті, хто просто підписав контракт, ну, просто за гроші пішли. І третя лінія – це вже йшли найбільш боєздатні, підготовлені. От зараз кажуть, що ось ця третя лінія, зараз дійшла їхня черга, вже вони воюють в Бахмуті. Тобто вже перші 2 лінії, вони вичерпались. Вони виснажились. Залишився ось цей кістяк бойовий. Якщо вони втратять цей кістяк, то вони втратять багато. Але Росія зараз продовжує там Пригожин вербувати. Їх їздять по країнам Центральної Азії. Вагнерівці, рекрутери їздили в Іран. Була така інформація. І шукали з представників афганських військових офіцерів, які втекли після того, як прийшов туди Талібан до влади. Були такі, ну тобто вони їздять, вони шукають досить багато людей, вербують їх, пропонуючи гроші. В цьому випадку, знову ж таки, привозячи їх. Там географія надзвичайно широка. Я вам маю сказати, що навіть буквально за там попередні кілька днів, останніх тижнів, була інформація від Української служби безпеки, що в Україні, уявіть собі, в Україні, в Вінниці, якщо я не помиляюсь,
затримали чоловіка, який на території України здійснював вербування людей в ПВК «Вагнер». Його затримали, його заарештували, розкрили цю мережу. Тобто він фактично співпрацював з російськими спецслужбами, був зрадником і виконував навіть тут. Тобто вони шукають дуже багато, але зараз Вагнер дуже серйозно просів, вони деградують порівняно з тим рівнем, який у них був. Але разом з тим вони продовжують набирати людей, вони продовжують їх шукати, принаймні. Мгм. Ну и вместе с этим мы видим, как Украина готовится к контрнаступательным действиям, и об этом неоднократно уже говорило высшее политическое руководство Украины. Совсем недавно президент Украины Владимир Зеленский сказал, что мы готовимся к контрнаступлению. Также идет подготовка к контрнаступлению со стороны Российской Федерации. Они тоже об этом заявляют и говорят, что самые горячие бои сейчас будут разворачиваться весной. Действительно, на ваш взгляд, по вашим наблюдениям, по вашей аналитике, что нас ждет в ближайшей перспективе, вот в будущие 2-3 месяца? Справа в тому, що зараз, я думаю, після оцих подій в Бахмуті, і після того, що відбувається, російський наступ, він може навіть дещо сповільнитися. Тобто, ну, вони хочуть, безумовно, ресурсів не вистачає, розумієте? Яка б армія не була, потужна, з запасами, з ресурсами, там, з надможливостями, але втрачати по 130 одиниць техніки за тиждень, чи там за 10 днів, як пише вже Нью-Йорк Таймс, під Вугледаром, ну, це великі втрати. Їх же ж треба поновлювати, їх потрібно постійно чимось. І, звичайно, що це впливає на хід і напрямок бойових дій. Тобто, сповільнять погодні умови пересування техніки, це точно. Ну, не можна буде так активно використовувати певний час. Але все одно на тих ділянках, де російські війська продовжують наступальні дії, вони їх припиняти не будуть. Я маю на увазі, це в бік Лиману, це в бік Куп'янська на Харківщині, це знову ж таки намагання прорватися десь по лінії Вугледар-Оріхів. Це від Вугледару, західніше вони пробували так само атакувати Оріхів на Запорізькій області, на Запорізький напрямок, але їх там відбили просто ці атаки. І вони будуть пробувати штурмувати. Ключові цілі у них дві. Перша захоплення Донецької області повноцінне. Друге утримання окупованих територій на півдні, тобто збереження сухопутного коридору в Крим. Це дві цілі, які вони ставлять на сьогоднішній день перед собою. Чи здатна Росія зараз і російські війська досягти якісь, чи вставити собі завдання і реалістичні завдання по досягненню якихось понад це цілей? Сумнівно. Тобто вони можуть, звичайно, сказати, що ми там хочемо захопити весь лівий берег України, окупувати знову Київ. Просто ресурсів їм не вистачає під це. У них стає все менше, у них зменшується кількість людей і техніки. Але от концентруватися на цих завданнях, тобто захоплення Донецької області і протидія українському контрнаступу можливому, з метою збереження тих рубежів на півдні, які є, вони будуть концентруватися і кидати під це сили, звичайно. А у нас далі, есть силы да, и ресурсы удержать оборону в этой области? ну ми утримуємо, я вам хочу сказати, ми утримуємо насправді достатньо ефективно. Ну, тобто, давайте подивимося, факти, для того, щоб не бути голослівним. Авдіївка, от ще один гарячий напрямок, до нього менше уваги, ніж до Бахмуту. Ну, там, я приділяю, менше, можливо, інформаційно, але в Авдіївці велика кількість російських військ під Авдіївкою, вони штурмують наші позиції. Але ми утримуємо оборонні рубежі рік уже, уявіть собі. Тобто ми там утримуємо, хоча там ідуть атаки ворога. І це східний напрямок, це там, де вони мають логістику, де на їхню користь те, що вони бази мали свої, збудували там, близькість до кордону з Росією там порівняно і так далі. І вони не можуть пройти далі. Це індикатор, мені здається, в напрямок від Мар'їнки і так далі. Вони розповідають, у нас є тактичний успіх, там кілометр десь пройшли і так далі. Ми насправді утримуємо. Навіть Бахмут, я хочу сказати, подивіться, під шаленим вогнем авіації, артилерії, штурмових груп стільки триматися. Це колосальне досягнення, я вважаю. Чи утримувати напрямок Білогорівки в районі Луганщини, зупинити атаки ворога зараз. Зараз ми бачимо, що російські війська, давайте подивимося, захопили вони Солидар. Захопили Солидар і околиці.
Були в них наміри піти далі, створити оточення нашій групі військ в районі Сіверська і Білогорівки. Це їм дуже вдалося за місяць? Ні. Ну, Так. тобто, так вони мають якийсь тактичний успіх, на жаль, це треба визнати. Так зуміли захопити Соледар, так відкинули дещо наші позиції від безпосередньої близькості до Кремінної на Луганщині, так підступили до Бахмуту ближче, ніж вони були раніше, там 2 місяці, 3 місяці тому. Але разом з тим Вугледар штурмують місяць безуспішно, Авдіївку штурмують, Мар'їнку штурмують. Тобто, ну, Запорізький напрямок, вони ж теж постійно промацують. Ми Мгм. менше про нього згадуємо, але вони постійно обстрілюють, намагаються промацувати оборону в районі Оріхова, там Гуляйполя і так далі. Ми утримуємося, і це при тому, що Росія перекинула зараз великі сили, резерви і велику кількість своїх мобілізованих. Тому я ситуацію сприймаю для нас не поганою, і точно не критичною. Вона важка, вона неприємна на певних відтинках, але вона не критична і вона не є такою загрозливою, що ми не зможемо стримати натиск противника, чи там Росія піде великим фронтом і захопить Мгм. півчастини України. А как вы думаете, сохраняются ли все-таки еще угрозы ракетного обстрела по всей территории Украины и непосредственно на энергетическую инфраструктуру уже вот весной, когда скоро уже потеплеет? Зберігаються загрози атак, це точно. Я не впевнений, що це об'єкти будуть критичної інфраструктури енергетики. Ну, хоча тут важко сказати, чому, тому що російський терор енергетичний так проти людей він провалився, все ж таки. Ну тобто, який його результат? Ну так, ми мали неприємності, певні проблеми з відключенням електроенергії наприкінці листопада, в грудні, да, там в Да, січні, но это коли не там было критично. це не було критично, і зараз ситуація поліпшується. Ми вже піднімаємо мову, наше Міністерство енергетики, про те, що якщо за певних умов будуть сприятливі надалі, не буде там обстрілів і так далі, ми навіть можемо відновити експорт Мгм. електроенергії. Тобто ситуація в нас дійсно покращується, і це очевидно. Я думаю, що люди це відчувають. Але скільки Росія потратила? От розумієте, от вони почали ракетний терор проти енергетики 10 жовтня Да. 2022 року. 10 лютого був ще один удар, зокрема по об'єктам енергетичної інфраструктури. 5 місяців. Результату нічого не досягли. Отак вони застосовують. Чи будуть вони далі йти цією ж логікою намагатись? Ну, можливо, але я не думаю, що досягнуть. Але мені здається, що Пане вони Александр, дещо а змінять. вообще там какая-то логика есть? Ну, то есть, как бы они ни действовали, какую бы там стратегию имплементировать они не пытались, она проваливается. То есть я-то думала, что до этого, в принципе, до широкомасштабного вторжения и многие, вот этот миф, что Россия там вторая армия мира, что они там сидят умные там люди, что-то там прорабатывают, какую-то стратегию, там у них план, карта, все и так далее. То есть мы-то думали, что там есть реально умные люди, которые так или иначе что-то просчитывают, имплементируют эту стратегию, может вызывать какие-то серьезные последствия и так далее. А какая бы стратегия ни была ими озвучено, и что бы они ни пытались сделать, это проваливается. То есть как вы себя объясняете? Такое ощущение, что там логики в принципе нет, а есть просто какие-то хаотичные движения. А это не получилось, давайте это. Но это тоже не получилось, давайте это еще попробуем. Вот так как-то это выглядит. Розумієте, тут ще й питання в тому, що крім їхньої логіки, їхнього уявлення, вони от я наведу приклад. Пам'ятаєте, генерал Мороз, носилися там ці російські пропагандисти зі своїми там Європа замерзне. А я Да. там дивлюсь нарізку іноді, я всі ток-шоу не дивлюсь їх, ну нарізку там, які викладають, треба психіку берегти все-таки. И этот же Согласна, да. депутат Журавлев с пеной, значит, кричит, так а что, Европа не замерзла, вооруженные силы тоже не замерзли, а где же генерал Мороз? Да, от вам підсумок. Та тому що, ви розумієте, ви дивилися взагалі, ви знаєте, що про такі тенденції, як глобальне потепління? Почули ми взагалі там, що збільшується градус температур зараз, зими не такі уже, як були при боях за Сталінград, чи при боях за Москву, чи при наполеоновських сраженнях. До речі, вони замовчували, що при наполеоновських сраженнях, коли Наполеон йшов, Російська імперія не втратила не менше солдат, там, ніж французька, від обмерзань.
Тобто, це що? Їх не бере, а когось бере. Ну тобто, але вони постійно це товкмачили, товкмачили, товкмачили. У мене таке враження, що вони не чули про тенденції і тренди, не читають книжок. Це раз. По-друге, з точки зору того, що їхній план був розрахований на те, щоб спробувати деморалізувати українське населення енергетичним терором там чи іншим терором і спробувати зломити бойовий дух. Сказати, що ця ідея вкрай взагалі недолуга і на 100% погана, мабуть, складно. Вона якийсь має сенс. Ну, тобто, не те, що сенс вона має, вона могла би мати якісь там паростки і результати. Теоретично, в теорії, так? Мгм. Ми пам'ятаємо, навіть про це говорив наш головнокомандувач Збройних сил України, генерал Залужний, в інтерв'ю для The Economist. Він казав, що якщо б Росія мала успіхи в енергетичному цьому терорі, це могло б позначитись на моральному стані, зокрема і бійців на передовій. Ну, не позначилось. Це ще через те, що вони досить багато чого роблять недолуго, не прораховують і постійно недооцінюють Україну. Розумієте, от постійна недооцінка, тому що їм здається, що вдасться все. А українська протиповітряна оборона все-таки працює, має результати, збиває ракети. Їм не вдається. Українська енергетика відновлюється. Знову ж таки, недооцінка Заходу. А Захід прийшов знов таки на допомогу Україні, дав трансформатори, генератори, обладнання для ремонтів. І це допомогло, зокрема, відновити бодай оперативні потреби, там які є в тому, щоб забезпечувати людей електроенергією, теплом. І ось і все. Тобто, насправді, розумієте, те, що Росія не змогла встановити домінування в українському небі, наприклад, і те, що вони діяли недолуго і не змогли знищити українську систему протиповітряної оборони, бо ми роззосередили наші засоби. Це не означає, що авіація перестала відігравати роль, чи що і вона не потрібна. Вона потрібна. Це просто російське командування використало її невміло. Так само якісь тактики, які вони використовують, не означають, що вони не могли би бути ефективні за умов правильного планування і належного їх застосування, чого в Росії не спостерігалось. Мгм. Но учитывая, что нам поступает все новое, модернизированное, современное западное вооружение, можем ли мы говорить о том, что вот уже к 1 году войны, широкомасштабной войны России против Украины, на фронте в техническом плане преимущество на стороне украинских вооруженных сил? Певною мірою так. Ми здобуваємо вже перевагу. Принаймні, ми точно вирівнювали наші позиції на деяких напрямках. Тобто, якщо ми починали з того, що перевага нашого ворога була в артилерії більша, чи в деяких засобах ураження техніці, зараз ми це все надолужуємо і збільшуємо наші можливості. Це дуже важливий компонент. Я би на це звернув увагу. І, в принципі, технічне оснащення і рівень зброї, артилерії, яку ми маємо, вона подекуди, звичайно, що має вона перевершує російські аналоги. Я маю на увазі артилерійські засоби ураження, я маю на увазі системи Хаймарс, я маю на увазі ті танки, яких ми очікуємо. Вони кращі на порядок за навіть Т-90, російський прорив чи Владімір. Хоча б через те, що більшість із російських танків не можуть вести бойові дії зараз в умовах ночі. Ну, вони зняли зі зберігання там Т-62, Т-72, ну є ще Т-90 деякі. Тобто ми багато в чому дійсно проснулись в оснащенні і в тому, як здійснюється ведення бойових дій, в тому, як у нас діють наші бази даних, Кропива, Дельта, як взаємодія організована між підрозділами. Тобто це дійсно так. И есть очень важный вопрос, который я хотела бы с вами обсудить. Вот секретарь Совета национальной безопасности и обороны Алексей Данилов на днях сообщил, что Украина изменит стратегию будущей деоккупации Крыма. Об этом он написал на своей странице Twitter, цитирую. «Стратегия деоккупации Крыма – время новой редакции. Очередность средств деоккупации, политика дипломатических, военных, экономических и так далее требует изменения приоритетов». Правда, приоритеты он все-таки не расставил и не написал 1, 2, 3 и, собственно, пути, по которым будет реализовываться деоккупация Крыма. Он только их озвучил, но поочередность не прописал. Как вы понимаете вот это заявление Алексея Данилова? Ну, звичайно, хотілося б коментувати саму концепцію, прочитавши і ознайомившись, але
Я думаю, що це натяк на Ну, у те, нас що есть стратегия да, так, деоккупации Крыма, да, да, которая так. предполагает в первую очередь политико-дипломатическое Політика воздействие. дипломатична, і так. Але от, власне кажучи, я до цього веду. Розуміючи певні натяки і ситуацію, яка складається, це те, що Україна не відмовляється, в тому числі і від військового шляху деокупації Криму. І цей шлях він має бути на порядку денному. Мгм. Я в цьому переконаний. Я переконаний, що для нас на сьогоднішній день дуже важливо деокупувати, звільнити південь і відкрити собі шлях на Крим. Більше того, певні, скажімо так, вихідні дані і позиції для нас там навіть дещо краще складаються з військової точки зору, аніж, наприклад, на Сході. Ну, знову ж таки, через близькість до кордону тощо, тому що Крим в цьому сенсі ми прекрасно розуміємо географічне положення і залежність від мосту. Ну, тобто, і звичайно, що за умов, в принципі, доповнення чи реалізації ось того плану генерала Ходжеса, який він презентував, маючи на увазі, що це не означає обов'язково заходити на півострів і вести там кровопролитні бої за кожен населений пункт А раскройте, російським військом. пожалуйста, у нас, возможно, не все Да, наши зрители знают, что да. предполагает план Бена Ходжеса по деоккупации Крыма. Да, добре, я розкрию і скажу. Значить, генерал Ходжес він концентрується на тому, що українські війська можуть підійти практично, ну, деокупувати південь, підійти до адмінмежі з Кримом. Звідти у нас відповідно зростає можливість за умови, що Україна, і ми прагнемо цього. Я вірю, що ми отримаємо більш далекобійні ракети, системи для нанесення ударів, і у нас буде і 150. Я думаю, що вже підозрюю, є 150 кілометрів радіус дії по Мгм. Маріуполю прилітало по військовим об'єктам. Так от, маючи артилерію, маючи засоби ураження, українські війська за і задумом Ходжеса щодня мають обстрілювати військові об'єкти російських військ в Криму, військові бази, склади, військові частини, зменшувати їх бойовий потенціал. Це з одного боку і зірвати сполучення через Кримський міст сухопутне, щоб у них не було жодної нитки сухопутного, щоб вони були в складних умовах, вимушені були доставляти собі щось, що потрібно, виключно морем, якщо якимось способом зможе. Але тут ключове, що постійно потрібно підтримувати, скажімо, постійно потрібно наносити удари по російським військовим об'єктам, таким чином їх знесилюючи, і таким чином створюючи передумови для того, щоб зі більш знесиленим ворогом українські війська могли в подальшому зіткнутися і досягти задач поставлених. Але це якщо доведеться. Ідея ще в тому, що можна тримати в облозі просто російські угруповання військ. Ну я би ще до того додав, що тримати в облозі для цього потрібно відпрацьовувати по кораблям звичайно і Чорноморського флоту. А тут при нагоді нам би стали ось ті надводні дрони, які ми колись бачили. Це наша перевага, мені здається, досить суттєва, і це могло би, знаєте, як пам'ятаєте, як в Кримській війні в історії Чорноморський флот російський він був в бухті Севастопольський просто затоплений. Тобто Да. він навіть не вийшов фактично в море і нічого не міг зробити. Ну він тоді був відсталіший флот, він поступався значно англійським, французьким і турецьким кораблям тоді. Тобто, але все одно. Ну, все одно він був потоплений. Так і ми маємо ставити задачі знищити якомога більше їхніх кораблів, заблокувати вихід їм. І ось таким чином змусити ворога йти на якісь переговори і про те, щоб про параметри капітуляції, тобто здачі цього військового контингенту, або висунення ультиматум про здачу цього контингенту. Ну от і скільки можуть триматися, питання Но насправді. вот некоторые В тій же говорят Кримській о том, війні что згадані тримати. некоторые, кстати, Так, говорят о том, что до определенного момента нужно сохранять Крымский мост, чтобы какой-то военный контингент успел оттуда выехать, потому что если раньше Крымский мост взорвать, там, уничтожить, то они окажутся в изоляции, вплавь точно не смогут оттуда убегать. ну це по задуму Суньцзе про те, що що ворог, який без виходів, він буде жорсткіше битися, жорстокіше. Я розумію такий підхід.
Ну, це, звичайно, можна планувати. Ну, це може бути, тобто можуть не наносити спочатку удари, можуть бути чіткі сигнали, що ви можете звідси вийти. В випадку, якщо ви не вийдете або не будете здаватись, буде розгромлений контингент і все. Мгм. Подібне ми, до речі, бачили в Херсоні, пам'ятаєте, Да. коли стратегія ось цього удушення противника вона спрацювала. Це зайняло певний період часу, але це позбавило нас міських боїв. Зараз, на жаль, Росія обстрілює російські війська Херсон, але все ж таки подивіться, як вдалося, що без міських кровопролитних боїв, без того, щоб перетворити Херсон в ще один Маріуполь чи в ще один Бахмут, що для нас було взагалі недопустимо, вдалося таким чином провести операцію. Я думаю, що і в питанні Криму ми теж маємо бути зацікавлені ось такої більше стратегії, так зменшення потенціалу і сил противника. Мгм. Але знову ж таки для цього потрібен цілий ряд комплексів речей. Нам потрібна ще далекобійна зброя. Нам звичайно потрібна авіація для того, щоб за підтримки з повітря і використовувати ось такі наші переваги. Ну але знову ж таки, тут питання в Ну тому, и що беспилотники, наверное, тоже должны ну сыграть так, большую роль. так, дрони. Далі від цієї концепції можна розширювати, змінювати, ну тобто дописувати щось, пропонувати альтернативні плани. Це ж не означає, що це, знаєте, єдина. Просто мені особисто вона видається як однією з життєздатних, тобто концепції, які можна втілити в життя генерала Ходжеса. Ну, я ж кажу, її можна, мабуть, розширити, змінити, запропонувати якісь доповнення. От, наприклад, по застосуванню надводних дронів активно по кораблях Чорноморського флоту, плюс аналіз прогнозування дій. Тобто, розумієте, це ж ми теж повинні розуміти, що якщо російські війська отримають там, наприклад, наказ стояти до останнього, да, наприклад, за Севастополь, ну умовно кажучи. І ми знову ж таки будемо бачити ще раз, як це було при подіях тієї ж Кримської війни чи при подіях Другої світової війни, коли так само. Ну але знову ж таки, це все сценарії, їх теж потрібно моделювати, прораховувати. Але мені здається, що зараз не ті часи, і зараз ніхто триматися там прямо аж геть до останнього, стояти там до останнього набою солдату не буде. Пане Александра, а что касается мирного населения Крыма, потому что если сравнивать с Херсонской областью, все-таки географическое положение Крыма как полуострова, оно другое. Там очень узкий перешеек, и если мы говорим про мост и про уничтожение моста, люди вместе с российским военным контингентом, граждане Украины, также могут оказаться в изоляции. Ну так, безумовно, такі ризики вони присутні в тому сенсі, що ну розумієте, як ситуація наступна, вона складна в тому чині, що все ж таки триває війна, і коли триває війна, в повній мірі убезпечити мирне населення на 100% і сказати, що зовсім нічого не загрожує нікому, на жаль, не можна. Так. Але що треба робити і як можна діяти? Треба діяти так максимально обережно, щоб не спричинити шкоди мирному населенню, як і діє, до речі, завжди українська армія. З точки зору, я розумію ваше питання, з точки зору, а що, як ці люди будуть в умовах цієї блокади і що їм може бути складно. Безумовно, що ситуація така може скластися, але тут питання в чому? Питання в тому, що ми не говоримо про спричинення, про знесилення людей цивільних. Ми говоримо про знесилення воєнної інфраструктури, Да. військових об'єктів. І що принципово важливо, я думаю, що ми, коли говоримо про те, щоб взяти Крим в кільце і взагалі в облогу, мова не йде про те, що ми будемо стояти на перешийку, і це буде рік, два, три зі зруйнованим мостом. Мгм. Мова йде про те, щоб зруйнувати його на рівно на той період, поки буде потрібно для того, щоб знищити максимальну кількість військових об'єктів. За умови нанесення ударів щодня це можна зробити швидко. І потім українська армія і українським силам буде легше безпосередньо зайти на місця, зайти безпосередньо в Крим і проводити далі військові операції, Ну, то які есть мы можем говорить о том, что и призывать местных жителей, которые живут вокруг российских оккупационных военных частей, да, там военных аэродромов,
вот на какой-то период переехать или перебраться в другую часть полуострова, возможно, к родственникам и так далее, но, по крайней мере, не находиться вокруг этих военных частей, военных аэродромов и так далее, правильно? Так. Тому що військові об'єкти це абсолютно легітимні цілі. Їх багато нових додаткових з'явилося за часів окупації Криму. Ми знаємо, Росія набудувала. Тому ось такий приблизно підхід. Знову ж таки, тут можливі різні ще варіації, доповнення його. Але я думаю, що якщо ми говоримо про військовий шлях, він десь от приблизно так і має виглядати. І, звичайно, блокувати російський контингент військ від підживлення, від того, щоб вони отримували поповнення, це теж важливо, знищивши велику кількість там військових об'єктів, які вони можуть використати. Далі розумієте, якщо вони побачать, що вони відрізаються, це морально теж вдарить по російським по російським військовим. Це буде бити мораль. Я розумію прекрасно, що пропаганда включиться. Город русської слави Севастополь і тому подібне, там не віддадим, і це буде істерія, я собі усвідомлюю, яка. Ну, але розумієте, це будуть різні стадії деморалізації, тому що сам вихід взагалі української армії вже на адмінмежі з Кримом в цій ситуації, це буде суттєвий деморалізуючий фактор. Сама деокупація півдня навіть просто зняття ось цього сухопутного коридору, звільнення півдня, це буде суттєво. Да даже когда мы деоккупировали часть Херсонской области, вы помните реакцию российских пропагандистов, которые открыто сказали, мы не можем это никак комментировать, потому что комментарий тот или иной может повлечь за собой уголовную ответственность. Даже сами пропагандисты об этом говорили. А вот такой вопрос, пане Александра, а какая реакция на это может быть стран Черноморского бассейна? Могут ли они для себя увидеть какие-то в этом угрозы? И не только Черноморского бассейна, а всего западного мира? Я думаю, що це мають бути не загрози, а має бути, в принципі, розуміння того, що, розумієте, мабуть, не даремно коаліція держав, яка формувалася, якраз і брала участь в тій же Кримській війні і блокувала. Чому це все пішло? Чому я так зараз багато до цього апелюю? Тому що простежуються деякі аналогії зараз. Ну, от дивіться, тоді Росія намагалася, виходила і воювала з Туреччиною, да, з Османською імперією, захоплювала території, все. І був ризик того, що російські війська так і до Константинополя дійти можуть, да, до Стамбула. Ну, тобто ризики вони такі були. І зрозуміло, що це треба було зупинити, тому що це кидало виклик для всього світу і безпеки, бо всі розуміли, що це російська імперська експансія. Тоді було розуміння. Зараз ми що бачимо, що не те ж саме? Не тими ж амбіціями живе Російська імперія, просто тепер вона називається Російська Федерація. І треба було це блокувати. І логіка була в тому, що від зменшення російської присутності в Криму і від просто знищення її флоту і заборони, як наслідок того, щоб Росія мала Чорноморський флот, з будь-які сили в Чорному морі, виграє вся європейська безпека. Я думаю, зараз те ж саме. Зараз від того, що буде зменшена російську військову присутність в Криму, де буде демілітаризований півострів, від російської присутності, буде зменшена їхня бойова потужність Чорноморського флоту, як мінімум, якщо не знищено, виграють всі. А в принципі, чому? Я не бачу жодних небезпек. Болгарія, Румунія, я думаю, вони будуть тільки вітати. Це простір безпеки поширюється, менше загроз їм. Для Туреччини я теж не бачу жодних проблем чи загроз. Для Грузії тим більше. Тобто, ну, абсолютно тут їх немає. Навпаки, це зменшує простір для експансії імперських амбіцій Путіна і Росії. Просто подивіться, як скеровувалися російські агресивні амбіції в цій війні. Вони ж планували, я вам хочу нагадати, в квітні ще російське військове командування говорило, що вони прагнуть сухопутного коридору до Придністров'я невизнаного. Да. Розумієте? Тобто, так, це їм не вдалося, їм не дали наші сили зробити. Далі вони хотіли б захопити Молдову.
А далі б як пішло. Це влаштовує, наприклад. Кстати, по Молдове, пан Александр, наверняка вы следите, как Россия разгоняет свои провокации, вкидывает и ПСО, российская пропаганда, что якобы мы там чуть ли не на Приднестровье нападать собираемся, Украина имеется в виду, и вот они готовятся к обороне и так далее. Как вы оцениваете эти сообщения, которые уже муссируются на протяжении последних 2 недель? Ну, це я це сприймаю наступним чином. Я це сприймаю тим чином, що, по-перше, Росію не влаштовує стан справ у Молдові з точки зору того, що там проєвропейські політики при владі, які хочуть бачити Молдову в Європейському Союзі як мінімум. Мгм. Тобто, ви ж бачите, Молдова раніше як? Там при владі були члени комуністичної партії, президенти вихідці, які мали хороші стосунки з Росією. Все було чудово, все було прекрасно, Росію все влаштовувало. І ніхто з них тоді не піднімав питання про демілітаризацію невизнаного Придністров'я і виведення російських військ. Зараз ці питання стали підніматися активно президентом Майї Санду і урядом. Це раз. По-друге, вони хотіли дійсно дестабілізувати ситуацію, і ці плани були розкриті через мітинги, які там відбувались, проросійські, і продовжують іноді відбуватись, тобто здійснити державний переворот. Їм не дали цього зробити. Звичайно, вони. А тепер що думають в Москві і в Кремлі? Тепер вони думають наступним чином: а що буде з нашим угрупованням в Придністров'ї? Як його забезпечити? Як туди дістатися? Як дати їм поповнення, підкріплення? Ніяк, тому що сухопутний Коридора високозований, Мгм. да, повітря ризиковано. По-перше, через Румунію ні, там повітряний простір НАТО, російським літакам заборонено літати. Україна зробила заяву ще в травні про те, що ми будемо збивати російські військово-транспортні і військові літаки, які будуть летіти над Одещиною в бік Придністров'я. Ми маємо на це право. А какой у них Ніяк. там контингент? Тысяч У 3-4, них да? у них загалом до 6 тисяч. Це всіх, це і бойового компоненту, і працівників, там обслуговуючи. Плюс у них все розраховано на мобілізаційний потенціал місцевих мешканців, так званих. Мгм. Оцей мобілізаційний потенціал зменшується. В Придністров'ї велика кількість пенсіонерів. Плюс, як правило, там у людей є по 2-3 паспорти. Тобто у них вже в більшості є паспорти Молдови, і вони квітні, пам'ятаєте, квітень-травень були провокації, організовані Росією, коли звинувачували Україну. Ви бачили черги, які утворювалися, скільки людей хотіло переїхати на правий бік Да. Дністра на територію Молдови? Ну, тому що вони не хотіли, вони розуміли, що зараз якісь загрози, вони не хотіли йти воювати. Так і зараз. І цього Росія дуже боїться. І з чого вони ще злякалися? Прийшов новий уряд, змінився прем'єр-міністр, плани Росії зірвані. Проєвропейський прем'єр, який одною з перших робить заяву: Придністров'я має бути демілітаризоване, російські війська виведені. Да. Тут же президент України Зеленський дає інтерв'ю Die Welt німецькому і каже: якщо будуть якісь прохання від Молдови офіційні, ми завжди готові прийти на допомогу. Які прохання, ніхто не деталізує, але зрозуміло, так? Ну, скажіть, завтра, наприклад, офіційна Молдова звертається і каже: допоможіть нам провести демілітаризацію і відновити нашу територіальну цілісність і демілітаризувати від російської присутності. А, допоможете, отримаєте склади з боєприпасами, які є там на території Придністров'я. І це було б логічно для української армії, тому що зараз українська армія є гарантом безпеки Молдови, в тому числі. Ну, це ж очевидно, да? Так склалося де-факто. Молдова відновила б територіальну цілісність, стало б на один заморожений конфлікт менше і на один простір присутності Росії менше. Мені здається, всі виграші від цієї ситуації. Тому Росія це розуміє, тому вони настільки почали хитати це все. Мгм. А какая может быть реакция? Мы с вами обсуждали Крым, России, которая постоянно говорила о том, что это красная линия. Или уже такой красной линии для них не существует? Ну, ми чули багато червоних ліній, знаєте, Да. багато. Ми пройшли вже по звільненню нашої території. Вони можуть малювати де хочуть уявні собі червоні лінії, а наміри задекларовані. Ми маємо абсолютно закономірне право. Це є наша територія українська, і ми маємо абсолютно повноправне право звільняти і деокуповувати.
ці території, що ми і, в принципі, будемо, власне кажучи, робити. Ось я думаю, що наша позиція тут очевидна і зрозуміла, які б там червоні лінії. Хоча я собі уявляю, ескалація вона буде наростати в плані там заяв і так далі. Але Ну, вы же понимаете, про какие розумієте, красные линии идет речь. да, я Возможности про применения ядерні ядерного оружия. зброю там і так Да, далі. да. Да, я це все розумію, звичайно. Ну і я думаю, що на сьогоднішній день, судячи з того, як має, скажімо так, які процеси вже певною мірою починаються, в тому числі і в Росії. Ми їх бачимо час від часу. Ситуація вона здатна змінюватись раз. По-друге, те, що лякають і говорять про ядерну зброю, я вам скажу, що це до певної мірою знаходить навіть відголоски у наших партнерів. Дехто на це реагує і говорить, що можливо Крим це ризиковано. Але я думаю, що подальші просто успіхи української армії і ось ці погрози Путіна, про які він постійно говорить, вони тільки переконують наших партнерів, що треба допомагати Україні і допомогти їй деокупувати нашу територію в цілому і перемогти Росію на полі бою. Мгм. Пане Александр, есть еще один важный вопрос, который мы хотели с вами обсудить. Это мирный план Китая, который недавно был представлен. У нас есть наши западные партнеры, которые поддерживают нас во всем, военно-техническом, политическом, дипломатическом, экономическом, финансовом аспектах. И есть Китай, который недавно представил свой план по урегулированию войны, первым пунктом которого там прописано уважение суверенитета и территориальной целостности стран. Как вы вообще оцениваете этот мирный план, так называемый, вообще можно ли его назвать мирным, и почему он согласовывался с Москвой, а с Киевом нет? Ну, а вони там сказали, Китай формально, що там цей план він був переданий, з ним ознайомлений міністр закордонних справ України на полях Мюнхенської конференції, але ж дійсно можна було б все ж таки завітати до Києва, я так думаю, Ван і в принципі, високопоставленому китайському дипломату і презентувати. Значить, що стосується цього плану? Ну, перше, що відкриваєте, ви бачите, врегулювання української кризи. Що таке українська криза? Яка? Тобто Китай влаштовує, що відбувається, оскільки він не помічає, що ця війна – це просто криза. Я з цим категорично не погоджуюся. Це є російська агресія. Друге, дуже мало конкретики насправді. Ну, план, він, якщо почитати, перший пункт – суверенітет, територіальна цілісність. Ми хіба проти цього? Ні, ми за це. Це ми можемо підтримати. Але ж немає ні слова про виведення російських військ. Є про припинення вогню, там перемир'я, а виведення російських військ, а припинення агресії, а те, що Росія агресор, а Україна жертва агресії і так далі. Тобто це план, він дійсно є, Китай його, видно, таки намагається просувати, але в тій редакції, які є, я думаю, що він для нас на сьогоднішній день є неприйнятним. Якби були внесені якісь там зміни, пропозиції, питання інше. В такому вигляді, я думаю, що ні. Просто мне, знаете, что интересно, а в чем вообще политическая философия этого плана? Но представили они этот план. Кому они его представили? С кем они его планировали обсуждать? Вот озвучили свои какие-то идеи, прописали в некоторых пунктах, и что? И вот что дальше? На кого он ориентирован? Какое-то конфуцианство получается. А він просто орієнтований, він презентований. Тобто, розумієте, це ж у Китай веде глобальне змагання зі Сполученими Штатами, конкуренцію. І от Китай хотів вийти і сказати, у них позиція така, от США не пропонує жодного плану, давайте ми запропонуємо, наприклад. Ну, США пропонує, США говорять чітко, що все залежить від України. Це має бути рішенням України, а ми готові допомагати Україні для відновлення суверенітету і територіальної цілісності, стільки, скільки це потрібно. І зупиняти агресію Путіна, тому що Росія не налаштована на конструктив. Мені здається, чітка зрозуміла позиція. А Китай натомість хоче вийти з ініціативою, що ми за все хороше проти всього поганого.
з Мгм. одного боку, але це не зовсім так, тому що почуйте голос Росії. Ну там же чітко вказано про те, що має бути гарантія безпеки для держави, не має бути розширення колективних блоків. Це ж те, чого хоче Росія, тобто не розширення НАТО там і так далі, блокування вступу України. Досить багато таких тенденцій. Ну і в принципі, скажімо так, за цих умов я не думаю, що він є для нас прийнятним. Те, що він не наповнений конкретикою, я з вами згоден, але це ж знову ж таки заклик такий, знаєте, як до переговорів. От вам основа, сідайте на базі цієї основи, починайте говорити. І в принципі, наскільки я розумію, таким чином Китай можливо дає зрозуміти, що можете говорити навіть з нами, з Пекіном, а не говорити з Москвою. Лукашенко, до речі, так і робить. Бачите, він вже Да, почав он приехал в Китай, кстати. він розуміє, він уловив деякі нотки, що в принципі можете. І до речі, якщо подивитися, як Лукашенко себе поводить на зустрічах з Путіним попередніх двох, де він сидить вільніше, іронізує, там жартує, то видно, що він ну менш так напружений. З Сі Цзіньпінем ви що? Ви там, по-перше, як він хотів вислужитися, по-друге, він там ледь не кожне слово в усьому підтримує. Що про що говорить? Що очевидно говорить про те, що для Лукашенка сьогодні Пекін важливіший певною мірою, ніж Москва. А что это Ні. означает? Он какие-то гарантии безопасности для себя личные пытается там заслужить, взять при падении путинского режима? Потому что понятно, что Западу Лукашенко не нужен. Может, он там таким образом защиту себе ищет? Захист так само і на майбутнє, тобто гарантії безпеки я погоджуюсь. Тут же ж розумієте, формально Лукашенко поїхав, вочевидь, виконувати прохання чи вказівку Путіна, Мгм. обговорити з Китаєм і Сі Цзіньпінем можливості постачання якоїсь зброї до Росії через Білорусь в обхід санкцій. Але ж ми ж, скажімо так, ми ж прекрасно розуміємо, що Лукашенко порушував якісь питання, які стосуються його майбутнього Білорусі і взагалі подій, як можуть розвиватися. Розумієте, зараз ситуація 50 на 50. Від Китаю залежить, от як Китай поведе себе в цій ситуації. Китай може повести себе наступним чином. Дуже суттєво піти на ризики, зокрема санкцій, і надати якусь зброю Росії. Це не значить, що там в надзвичайно величезних масштабах, але почати надавати через Білорусь чи через Північну Корею. Це дуже ризиковано для них через санкції від США, про які вже вони попереджені. А з іншого боку, може продовжувати ось таку гру, що ми, начебто, з Росією, а в якийсь прекрасний момент вести перемовини з Заходом про майбутнє взагалі Росії і цієї частини світу без Путіна, про зв'язки з Європою і так далі, про ресурси цієї країни в майбутньому, якщо Росія розпадеться. Тобто, і я думаю, що це Китай зараз на такому своєрідному роздоріжжі. Вони з одного боку, вочевидь, наблизились, якщо американська розвідка так попереджає, і всі на всіх щаблях, що Китай роздумує над передачею зброї, значить, диму без вогню не буває. В цьому випадку це однозначно. Ну вот только неделю назад CNN и Der Spiegel писали о том, что они планируют поставлять России беспилотники и другого. Бачите, тобто загрози вони є. А з іншого боку, про те, інформації про те, що вже от передали, вже ця зброя є, такої інформації немає. І мені здається, що Китай тут на роздоріжжі, який він обере шлях, ну я думаю, що ми побачимо. Тут сказати точно, я не можу на 100% сказати, як деякі аналітики, що Китай в усьому раціональний і точно не прийме сторону Росії, тому що йому можуть завадити санкції. Ну, воно то начебто так. А що, якщо раптом прийме не повністю сторону, а буде якось допомагати? Ці сценарії теж треба розглядати. Но некоторые, кстати, говорят о том, что Китаю, наоборот, выгоден распад путинского режима, потому что они де-факто уже обосновываются там на восточной части Российской Федерации и чуть ли уже не де-факто оккупируют ее своим населением. Тоді треба так, отаку думку доносити комуністичній партії Китаю і самому товаришу Сі Цзіньпіню, що їм це вигідно. І краще домовляйтеся з Заходом, з Європою, Сполученими Штатами і Україною про майбутнє Росії і її поділ, ніж давайте зброю Росії, провокуючи ескалацію і заганяючи себе так само в міжнародну ізоляцію. Ясна, зрозуміла позиція.
Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсавгин, Дякую. нашли время, Дякую. подключились к нам в ефір і ответили на наші вопроси. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Коршкенч.